На церемонію нагородження запросили більше 100 ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Серед них був і Сергій. Чоловік з перших годин аварії забезпечував охорону громадського порядку в містах Прип'ять і Чорнобиль. Дуже було багато кинуто сил і людських сил для ліквідації аварії. І це було, як сказати, необдумано. Виконували тільки по охороні громадського порядку. Чорнобильська атомна станція була через річку. Олександр – один з організаторів свята. Він також брав участь у ліквідації Чорнобильської аварії у страшному квітні 1986-го. Зараз працює головою Криворізького осередку Всеукраїнського об'єднання «Ветерани Чорнобиля». Був построєний, достроєний саркофаг, накритий реактор був, ну, прикрили хоч би частково. Як ви знаєте, зараз построїли конфайнмент, але тоді ми закрили, щоб не було викидів, щоб прикрити радіацію, щоб вона не розповсюджувалася, як це було, тому що радіація була страшна і дуже сильна радіація. Допомагала організувати церемонію нагородження для чорнобильців Криворізька політична партія «Опозиційна платформа за життя». З ліквідаторами працюють постійно, тож і цього разу підставили плечі. Люди, які участвували в ліквідації на Чорнобильській АЕС, вони живі і вони теж дуже часто им тоже очень часто нужна помощь, не только материальная, если мы говорим о помощи, мы говорим о помощи разной. И организация, которая есть в Кривому Розі, вони молодці, вони дуже розвиваються. Для чорнобильців виступили зі своїми номерами учні першої музичної школи. Ліквідаторів аварії на ЧАЕС нагородили орденами за мужність. Нагадаю, нещодавно відкрили приймальню для чорнобильців, де вони зможуть отримати правову допомогу. Зокрема, консультації щодо перерахунку пенсій, отримання пільг тощо. Карина Костецька, Олег Нікітін, Перший міський.